Міжнародний день, присвячений людям похилого віку, відзначають у всьому світі. А от у Верховній Раді із цієї нагоди провели засідання комітету соцполітики. Запросили лідерів усіх ветеранських організацій та профспілок, щоб вислухати пенсіонерів і колишніх військових, а також забезпечити їм гідні виплати. Присутні дійшли висновку, що підвищення пенсій потрібно прописати у держбюджеті на наступний рік, і зробити це мають, не поділяючи ветеранів за ранг. Причому ветеранам різним, тому що коли йде намагання відокремлювати одних від інших, то це абсолютно неправильно. Ми повинні підтримувати всі ветерани, всі інваліди, всі люди, хто потребує допомоги держави, вони повинні її отримати. Тому разом з вами ми будемо працювати, всі фракції, я впевнений, над тим, щоб допомогти, і питаю, лакмусовим папірцем буде новий бюджет. І ми будемо боротися за те, що в цьому бюджеті будуть захищені ваші права. Будемо разом. Дякую. Сьогодні проходить Міжнародний день людей пожилого возраста. І традиційно по ініціативі нашої команди проходять комітетські слушання Комітету соціальної політики. І, звісно, ми сьогодні обговорюємо самий актуальний вопрос. Як людям вижити на мізерну пенсію? Як пережити зиму з цими колосальними тарифами? Звісно, ми обговорюємо програму діяльності правительства, предстоящую реформу земельну і ті ініціативи, які видвинуло правительство в бюджеті 2020 року.